19 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 112 дітям, які втратили під час бойових дій на сході України батька, сьогодні вручили поіменне серце оберіг. Про це розповіла координаторка Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, це всеукраїнський проєкт «Батьківське серце». Його започаткували представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Хмельницький став шостим містом, де вручили обереги дітям загиблих військовослужбовців. Такий захід відбувся раніше у Києві, Чернігові, Житомирі, Новоград-Волинському та Чернівцях. У залі Хмельницького облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького на кріслах партеру – фото загиблих військовослужбовців з Хмельниччини. Далі сидять родини з дітьми бійців та побратими. Полеглих на сході вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні кожній дитині, яка втратила батька на Донбасі, вручили поіменне серце оберіг. Ініціаторами заходу стали ветерани АТО та ООС. Сьогодні, на нашу думку, мало приділяється уваги як сім'ям, так і дітям загиблим. Було започатковано також ініціативною групою бойового братерства України цієї відзнаки. Спочатку у нас було декілька таких проєктів стосовно батьківського серця, були різні думки і по назві, і пурпурове серце, і мамине серце, але зійшлись на батьківському серці. Коли ми задумували цей оберіг, це насправді частинка батька має бути завжди біля серця кожної дитини. І оте батьківське серце, кусочок срібла, обрамлене терновим вінком із краплинкою крові, має насправді бути не просто кулоном, не просто якимось медальйоном, має бути оберігом. І завдання, яке бойове братерство поставило перед собою, це кожній дитинці загиблого героя по всій Україні вручити ось це батьківське серце. Срібне серце у терновому вінку із краплею крові тримає у руках 7-річна Евеліна, донька загиблого Володимира Панчука. На запитання, яким пам'ятає батька, дівчинка відповідає. Добрий. І щирим. Мама дівчинки Ірина каже, донька тата майже не пам'ятає. 11 лютого буде вже 5 років, як його немає. Евеліна була надто маленькою і вона про батька майже нічого не пам'ятає. І такі заходи дуже важливі для того, щоб донести дитині, що він зробив для неї, що він зробив для країни. Дуже важливо, щоб пам'ятають дійсно. Дякуємо за нагороду, це дуже важливо для нашої сім'ї. Під час заходу батьківське серце вручили 112 дітям, які втратили під час бойових дій на сході України свого тата. Сьогодні зібралися родини зі всієї області, також наші родини проживають і в інших областях, теж на сьогодні є присутні. Всіх старались зібрати всіх героїв, які загинули родом з Хмельниччини. За словами президента військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павла Жебрівського, після вручення оберегів братерство планує допомагати родинам загиблих і видати книгу пам'яті загиблих героїв. Від початку збройного конфлікту на сході України загинуло 319 військовослужбовців з Хмельниччини, розповідає Наталія Дзекар. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому відбулася міжконфесійна хода трьох царів. Театралізоване дійство в обласному центрі пройшло в сьоме. Провели хід віряни трьома вулицями Хмельницького – Зарічанської, Свободи та завершили біля костелу на проспекті Миру. У яких біблійних героїв, окрім трьох царів, переодяглись учасники ходи, бачила Тетяна Ворожцова. Єпископ Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви Владика Іван у ході трьох царів бере участь вперше. Каже, ідучи вулицями Хмельницького, парафіяни в такий спосіб можуть засвідчити свою віру у Бога. Ми, ідучи вулицями міста, хочемо принести Богові нашу молитву, наше спілкування і в такий спосіб єднатися разом. Тут є і греко-католицькі віряни, і римо-католицькі віряни, і також запрошені віряни православної церкви. По дорозі можуть приєднатися усі люди доброї волі до цієї ходи. Віряни у костюмах та з прапорами. Розпочалась хода трьох царів від храму Різдва Пресвятої Богородиці на вулиці Зарічанській у Хмельницькому.
організатор заходу, настоятель Хмельницької парафії Христа Царя Всесвіту Микола Лучинський, каже, в обласному центрі ходу організовує всьоме. Додає, ходу приурочили єдності християн. Цей похід трьох царів, трьох королів, який показує, що ці мудреці, ці королі прийшли поклонитися новонародженому Ісусу Христу, Спасителю світу. І, звичайно, що є це воїнство, яке йде з прапорами, з вбрані в різні кольори. Власне, синій колір – це колір марійний, колір зелений – це є колір життя. А червоний – це є також страждання і пролиття крові, яку Ісус Христос пролив за спасіння кожної людини. Збираються різні конфесії, правда, і католики, і греко-католики, і православні, і протестантські церкви, щоб ще раз підкреслити, так як сказав Ісус Христос, вони, щоб всі були одне, як ти в мені, а я в тобі, щоб світ увірував. І нашими дарами для Ісуса Христа це буде наша віра, наша надія, наша любов. Далі театралізоване дійство рушило вулицею Свобода до костелу, що на проспекті Миру. Взяла участь в цьому ході за мир в Україні, за також, щоб ми єдналися в Бозі, щоб ми мали віру, велику віру в Бога, що Він все переможе. Бо прийдуть до тебе праздники в Бозі. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. П'ятдесят місць для занурень облаштували на Хмельниччині на свято Водохреща. Про це йдеться в повідомленні облдержадміністрації. У Хмельницькому на правому березі річки Південний Буг облаштують 4 місця для купання. 3 ополонки поблизу аварійно-рятувальної станції, а саме провулок Чорновий, 11, та одна поблизу дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 «Спартак». Зануритися в ополонку можна буде і на лівому березі річки в районі міського пляжу. Про це розповіла провідний фахівець відділу техногенної безпеки Катерина Тимошенко. За її словами, під час пірнання необхідно дотримуватись певних правил. Хочемо попередити всіх жителів міста та області, що перед тим, як виходити на тонку кригу, треба перевірити міцність і товщину льоду. Найбільш безпечнішим є лід товщиною не менше 5-7 см. І можна візуально частково перевірити його міцність. Тобто найбільш безпечним є лід зеленкуватого і синього відтінків. Блакитного кольору найбільш міцніший, білого кольору в 2 рази тончий. Також можливо тільки безпечно виходити на лід, коли температура води температура повітря нижче 0 градусів. Не можна перевіряти міцність льоду з допомогою удару ноги. Під час руху переходу водного об'єкту по кризі необхідно рухатися один позаду одного на відстані 5-6 метрів для того, щоб у разі необхідності надати допомогу. Також необхідно рухатися тільки по льодових переправах або по протоптаних стежках, там де лід вже перевірено на міцність. У 18 хмельницьких тролейбусах встановили пристрої для автоматизованого обліку пасажирів та безготівкової оплати проїзду валідатори, розповідає директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, завершити монтаж валідаторів в усіх тролейбусах та запустити саму систему планують у серпні. Утім, вже з лютого хмельничанам, які відносяться до пільгової категорії населення, почнуть видавати електронні квитки, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. Як працюватиме система і як до таких новацій ставляться самі хмельничани – у нашому наступному сюжеті. Хмельничанка Ірина Толмачова про те, що запровадять електронний квиток, чула і як ним користуватись, знає. Я рахую, що той, хто вміє користуватись, то він буде користуватись. Но в нас же ж багато хто не вміє, то це буде складне незручності для людей. Пенсіонерка Майя Міхневич про спеціальну картку для проїзду в тролейбусі знає. Каже, писала заяву на її отримання в соцзахисті. Та як нею користуватися, і гадки немає. Ну, не знаю. Будемо питатися. От, нам, я буду давати ці карточки, нам повинні роз'яснити.
Після запровадження у Хмельницькому електронного квитка пасажири купуватимуть або пластикові картки для розрахунку через валідатор, або разові квитки у водія, розповідає головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Додає, разовий квиток не відмінятимуть для зручності пасажирів з інших міст чи у ситуації, коли на картці раптом закінчилися гроші чи її просто забули вдома. Цей електронний квиток буде уявляти з себе, скажімо так, пластикова картка, яка буде поповнюватись через мережу поповнювачів, айбокси, через банківські термінали. Картка може поповнюватись від 50 гривень. І, відповідно, людина заходить, прикладає цю картку, вона буде безконтактна, прикладає картку до екрана цього пристрою, одразу зчитується ця картка і знімаються відповідні кошти. Для пасажирів пільгових категорій теж передбачена електронна картка, продовжує Олексій Ковтун. Електронні квитки для пільговиків почнуть видавати з лютого, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. Додає, оскільки система передбачає не тільки безготівковий розрахунок за проїзд, але й автоматизований облік пасажирів, то з травня планують порахувати, у скільки коштів обходиться місту перевезення пільговиків. Перший етап нас включає саме запровадження для пасажирів пільгових категорій. Тому, по суті, з лютого місяця управління праці та соціального захисту розпочнеться кампанія щодо видачі електронних квитків. І після завершення монтажу по всіх транспортних одиницях електротранспорту буде запускатися тестовий режим. Безготівковий розрахунок за проїзд у Хмельницькому планують запровадити не раніше серпня 2020 року, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Ми повинні завершити монтаж валідаторів, повністю буде написана вся програма і, напевно, ми вже почнемо працювати в тестовому режимі. Якщо все буде добре, то, відповідно, місяць-два тестового режиму і буде впроваджуватися безготівкова проїзд на наших транспортних засобах. Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепурев розповів, міська влада ще вирішуватиме, чи обмежуватиме кількість поїздок для пільговиків хмельничан та як возитиме у міському транспорті пільговиків з інших міст та сіл. Неля Шпулак, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!